Добрий день, мої підписники. Заказав у китайців кришку для дитячого мотоцикла. Я так розумію, 50-кубовий чи який він там, не знаю. Дуже знайомий попросив. В Україні я таких не знаходив, може десь і продаються, але я не знаходив, а на Аліекспресі знайшли, поміряли, вроді така по розміру. Звичайно, показати, як вона стане на скутер, на мопед, я теж не зможу. Але якщо кому треба, переходьте по ссылці і заказуйте собі. Запаковано хорошо, прийшло десь, не знаю, теж днів 15-20, десь так, доволі швидко прийшло, привезли прямо під дом, так що така от штука. Так, помазана маслом. Заводкою. Будемо сподіватися, що підійде. З виду вроді як така, яку мені кидали по малюнку. Ссылка під відео, так що переходьте і дивіться. Все, дякую, підписуйтесь, ставте лайки.